Мої вітання в ефірі «Харківські Ізвістія» у студії Анастасія Марченко і далі про головні події дня. Планшети з функцією онлайн-сурдоперекладу для обслуговування пацієнтів з проблемами слуху з'явилися у всіх міських поліклініках Харкова. Пристрої були недавно протестовані в 5 медустановах. Для аварійних бригад, які обслуговують контактні мережі міста, придбали нові автомобілі. Кошти виділили з міського бюджету. Автівки мають сучасний дизайн та оснащені за останнім словом техніки. У парку Горького готують до відкриття новий водний атракціон під назвою «Літаючий човник». Висота підйому 8 метрів, далі вільне падіння. Запрацювати він повинен вже цими вихідними. Діяльність заводу «Коксохім» шкодить здоров'ю харків'ян та місту в цілому. Якщо його керівництво не змінить підходи до роботи, то підприємство має закритись. Про це заявив міський голова Геннадій Кернес на своїх сторінках у соціальних мережах. Аргументи мера далі в цитаті. В последние дни получаю много личных сообщений, а также вижу в социальных сетях возмущение харьковчан выбросами завода «Коксохим». Я уже обратился по этому вопросу к прокурору области, провел консультации с народными депутатами Украины, привлеку к сотрудничеству экологические организации Харькова. Нет никаких сомнений, что деятельность «Коксохима» и наплевательское отношение его руководства к проблемам экологии наносят вред Харькову и здоровью горожан. Кроме всего прочего, на заводе существует огромная задолженность по зарплате, как текущая, так и за прошлые годы. И решением этого вопроса руководство «Коксохима» также не занимается. Если руководство завода не изменит ситуацию с выбросами, я не вижу другого выхода, кроме как закрытия предприятия. И мы, все горожане, правоохранительные органы, местные власти и народные депутаты, должны объединиться и сообща решить эту проблему. Є ще інша проблема в місті – культурний в лапках відпочинок деяких містян. Сьогодні наш Ігор Безкровний побував у парку Перемоги, де поспілкувався з комунальниками. Ті розповіли йому про випадки вандалізму. Масштаби оцініть самі, переглянувши наступний матеріал. Її відкрили не так вже й давно, навіть не пройшло і тижня. Центральна алея парку Перемоги – це своєрідний подарунок від міста харків'янам, особливо мешканцям Салтівки до Дня міста. Аби встигнути все зробити, комунальники в буквальному сенсі слова працювали і вдень, і вночі. Будівельний майданчик, на який перетворилася алея, нагадував величезний людський мурашник. Все зробили, встигли і, головне, не втрачаючи якості. Вже 23 серпня мешканці Салтівки прийшли сюди, аби побачити перетворення. Більшості харків'ян вони до вподоби, проте знайшлися і такі, які, так би мовити, оновили, в найгіршому сенсі, проведену масштабну реконструкцію. Як результат, понівечені газони, купи сміття та пошкоджене обладнання в фонтанах. Постоянно разливается, выливаются напитки в фонтан, на газон, на гранит. Постоянное желание оторвать кусок газона, согнуть форсунку, выломать что-нибудь. И вот вплоть до того, что пакеты с мусором обрываются и бросаются под забор и прочее. Также очень сильно пострадала наша серверная, которую пытались взломать. Зачем, непонятно, потому что оборудование сейчас там минимум, которое вот воспроизводит музыку, но тем не менее. Поставили дополнительную охрану еще возле сервера. Вечерами спят выпившие на газоне. Собачники постоянно, выгул собак на газонах, это просто в норма жизни. Дошло уже до того, что бьем светильники в фонтанах. Чтобы разбить этот светильник, ну, в принципе, нужно взять кусок брусчатки или камня и целенаправленно бить его. Также за все время было с момента открытия вот по сегодняшний день уже заменено примерно 16 вот таких вот посадочных мест для форсунок. Дуже хотілося б звернути увагу батьків, які допускають купання в цих фонтанах дітей. Причому діти знаходяться без нагляду батьків, починають пірнати в них,
не розуміючи, що там знаходяться форсунки, що там знаходяться гострі предмети, які можуть травмувати дітей. Там знаходяться кабеля живлення, які перебувають під напругою. Чому батьки так легковажно ставляться до забаганок своїх дітей, це також незрозуміло. Дмитро Макогун додає, що харків'яни не бачать тієї картини, жахливої картини, яку бачать щоранку співробітники Харків-Зеленбуду. Вся центральна алея немов сміттєзвалище. І це при тому, що урни встановлені по всьому периметру. І тут їх більше сотні, додають в профільному КП. У зв'язку з тим, що в реконструкцію даного об'єкту було вкладено дуже багато сил, хотілося б ще раз звернутися до мешканців та гостей міста, щоб вони з повагою ставилися до проведеної роботи. Також окремо хотілося б звернутися до представників органів поліції, оскільки їхня робота залишається на тому ж рівні, дуже низькому рівні, щодо реагування на порушення громадського порядку і його забезпечення. Будь ласка, представники поліції, давайте починати працювати. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. І все ж місто невпинно розвивається. Так, от у парку Горького ще оновлення. Вже цими вихідними там буде доступний для відвідувачів новий водний атракціон. Розташували його біля будинку жахів у японській зоні. Наша Марія Соловйова вже пройшла тест-драйв. У парку Горького готують до відкриття новий водний атракціон під назвою «Літаючий човник». Він і справді виправдовує свою назву. Для того, щоб проїхатись на атракціоні, потрібно самостійно пристебнути ремень безпеки. Та два рази смикнути за мотузку. Візочок підіймається на висоту близько 8 метрів. Далі нас очікує вільне падіння. Ну що ж, поїхали? Должен сказать, что хотя это очень небольшой аттракцион по размерам, но адреналина как такового ты получаешь не меньше, по моим ощущениям, как на американских горках. И это классно, то есть для тех, кто по каким-то причинам американские горки побаивается посетить, вот, собственно, сюда милости просим для того, чтобы свой заряд такого драйва получить. Кататись можна вже з 7 років. Максимальна вага – 90 кілограмів. Сам атракціон, розповідають у парку, розроблений згідно встановлених норм безпеки, як і у інших, виробник німецька компанія. Все предусмотрено. То есть, если на платформе посадочной будет находиться кто-то, аттракцион не запустится. Если не закрыты страховочные поручень, аттракцион не запустится. Если во время подъема человек поднимет каким-то образом поручень, аттракцион остановится. То есть, все предусмотрено для того, чтобы это было максимально безопасно. Боятися вийти абсолютно мокрим із атракціону не варто. Адже конструкція кабінки спеціально обладнана так, аби вода потрапляла на відвідувача у мінімальній кількості. Это достигается за счет особой конструкции лодочки сзади, специальные ребра такие отсекающие, которые струю воды на себя принимают и, собственно, не пускают их дальше в кабинку, кабинка остается сухой. Что касается самого водоема, здесь оборудована особая система фильтрации, которая постоянно прогоняет воду, чтобы она не цвела, чтобы она оставалась чистой и прозрачной. И этим, собственно, обусловлено как раз тем, что вокруг выложен камень, чтобы туда не попадали органические какие-то элементы, то есть листья банально, там какие-то, не знаю, насекомые и так далее, их постоянно будут убирать, потому что вода от этого будет портиться. Наразі біля атракціону працюють над прилеглою територією та висаджують газони. Повністю запрацювати він повинен вже цими вихідними, наголошують у парку. Марія Соловйова, Сергій Перець, Харківські звістя. Комфорт працівників понад усе. Для аварійних бригад, які обслуговують контактні мережі міста, придбали нові автомобілі за кошти міського бюджету. Чим унікальні ці транспортні засоби, розповість Юлія Біла. Аварійне обслуговування контактних мереж у місті наразі здійснюють на 6 автомобілях. 3 в день використовують та 3 вночі. Востаннє нові автомобілі для підприємства придбали у 2006 році, розповідають комунальники. Наразі ж автопарк поповнився новими сучасними транспортними засобами. В цьому році за кошти міського бюджету, благодаря міському голові, нашому підприємству було приобретено 2 автомобілі для обслуговування контактної сіті в нашому місті.
Нові автівки вироблені в Україні. Вони мають сучасний дизайн ззовні та оснащені всім необхідним усередині, аби працівники підприємства працювали у комфортних умовах. Найбільшою перевагою є те, що нові автомобілі мають свою систему обігріву, яка відсутня у машинах старих моделей. А це автономне отоплення відсіка для перевозки людей. Унікальність цієї машини в більш плодотворному підході до роботам, до працівникам, до людям, які обслуговують контактну сеть, до електромонтерам. Це одразу вже готовий сверстак з ящиками. Это для инструмента ящики со всеми, так сказать, причиндалами. Это подставка под выдвижную ножку, которая нужна для того, чтобы когда балкон съезжает вправо или влево, подставлять для равновесия. Завдяки оснащенню автомобіля бригади зможуть працювати ефективніше як вдень, так і вночі, у літню спеку та взимку. В отсеке существует освещение. Вот. У планах КП «Міський електротранссервіс» оновити весь автопарк за кошти муніципалітету. Юлія Біла та Сергій Перець, Харківські «Ізвістія». Всі поліклініки міста Харкова можуть без перешкод обслуговувати людей з вадами слуху. Для цього у медустановах є спеціальні планшети, за допомогою яких онлайн спілкуватися допомагає сурдоперекладач. Про це повідомив міський голова. Недавно я уже рассказывал о том, что мы тестировали работу специальных планшетов в 5 поликлиниках для онлайн-сурдоперевода. Они дают возможность людям с полной или значительной потерей слуха общаться со своим лечащим врачом при помощи языка жестов. Теперь 92 планшета есть во всех 66 поликлиниках Харькова. Городская реформа медицины – это путь к комфортной и удобной медицине для каждого харьковчанина. Вскоре такую возможность планируем внедрить во все сферы предоставления услуг нашего города. Любить Харьков – работать для людей. Хэштег. А як саме працює система, вирішили з'ясувати детально наші кореспонденти. Вони поїхали до 27-ї поліклініки, а ще дізнались про подальші плани міста у рамках медичної реформи. Це 27-ма міська поліклініка. Реєстратор Людмила Бойко показує новий планшет. Тепер з його допомогою у медустанові обслуговують людей з вадами слуху. Він підключений до онлайн-зв'язку із сурдоперекладачем. Раніше ми писали на листиках, от якщо приходив чоловік без слуха, писал нам на листике, мы отвечали тоже на листике, записывали таким образом. Когда появился планшет, нам стало очень удобно, включили, подключились к комментатору, повернули вот так к пациенту, и они там говорят, а мы все слышим и записываем. Тепер такі планшети є у всіх міських поліклініках. Якщо є необхідність, то реєстратор йде разом з пацієнтом до профільного лікаря. І їм теж допомагає сурдоперекладач. Система проста у роботі, констатує заступник міського голови з питань цифрової трансформації Олег Дробот. Технічних проблем немає. Сам з'єднується із сурдоперекладачем, аби перевірити. Який режим роботи вашого кол-центру та услуги? Ми працюємо круглосуточно, без перервів, без вихідних. Вы наблюдаете уже активность от харьковчан, что постепенно начинают пользоваться этой услугой? Да, сейчас начинают очень много приходить незнакомых людей. В поликлинике сейчас начались школы, садики, там комиссии всякие разные. И, естественно, в связи с коронавирусом тоже люди приходят, то сдают анализы, то на тести проверяются. Каже, що ці новації запровадили у рамках міської реформи медицини. Мета – зробити якісний сервіс та доступні умови для всіх пацієнтів без обмежень. Ми на цьому не зупиняємося. Мер поставив задачу, щоб така услуга була во всіх сервісних центрах, щоб вона була в адміністративних центрах, представлення адміністративних услуг, щоб вона була в домі недвіжності. І вже в цих точках ці планшети теж з'являються. Ми обговорювали з колегами, що теж було б отлично, щоб в районних управліннях соціальної защити були встановлені такі планшети, для того, щоб можна було обслуговувати людей з нарушеннями слуху. Євгенія Котнова, Віктор Наздрачов, Харківські «Ізвістія». Далі важлива інформація для тих, хто ще не знає, як прийматимуть школи дітей 1 вересня. Чи будуть лінійки, чи потрібні маски, чи випускатимуть дітей на перерви, і наскільки педагоги готові до такої роботи в абсолютно новому форматі. Про все питала Леся Копилюк.
В Харківській гімназії 116 тривають останні приготування, щоб вже через кілька днів відчинити двері для своїх вихованців. Цьогорічний новий навчальний рік стане особливим через карантинні обмеження, що стосуватимуться всіх. Вчитель фізкультури якраз готує засоби захисту для колег. Це захисні маски, щитки для вчителів. Ми в них будемо проводити уроки. Тотальний контроль навчального процесу в умовах карантину тут буде відразу з порогу. Діти до школи приходитимуть за відповідним розкладом. Обов'язковий скринінг, на порогах дезінфікуючі килимки, санітайзери, слідувати за стрілками. В класах залишилося елементарне – лише розсунути парти, щоб створити відповідну соціальну дистанцію. Велика кількість уроків у нас виноситься на вулицю, переноситься на вулицю. Це будуть пленерні уроки, які будуть відбуватися за відповідною погоди на свіжому повітрі. У нас дуже велике шкільне подвір'я, у нас дуже великий стадіон, і всі вчителі вже планують свою роботу саме на свіжому повітрі. Ще я хочу сказати, що ми в старших класах запропонували і переходимо до змішаного навчання, а це означає, що діти 10-11 класів у деякі дні тижня, це у нас це вівторок і п'ятниця, вони не будуть відвідувати заклад освіти нашу гімназію, а будуть навчатись дистанційно за розкладом уроків з вчителями. Таким чином ми можемо розгрузити школу, і у нас з'являються вільні приміщення для того, щоб ми не створювали скупчення дітей. Наразі в коридорах наводять останні штрихи, у класах вчителі готуються до першого уроку. Зараз ми коригуємо календарні плани, готуємось до 1 вересня, до першого уроку, підготували все необхідне. Цьогоріч поріг 116-ї гімназії перетнуть понад 90 першачків. Я саме у своєму класі зустріну 31 першачка. Тема уроку «Я люблю Україну», дошку вже підготувала. Будемо розсувати парти, буде дистанція, як це і належить бути. Дітей будемо навчати, як берегти своє здоров'я. Навчальний процес в умовах карантину проходитиме для всіх учнів на уроках без масок. Постійне їх носіння стосуватиметься лише учнів 5-11 класів. Щоправда, на перервах. Приміщення дезінфікуватимуть, кажуть у дирекції навчального закладу, після кожного уроку. У нас за бюджетні кошти ми придбали антисептики в великій кількості, ми придбали дезінфікуючі засоби, ми придбали рідке мило, ми придбали коврики на стелю, такі просічені, які проводять обробку. Далі ми придбали локтєві санітайзери для того, щоб можна було обробляти руки. Ми придбали урни для брудних масок. Тобто у нас повна забезпеченість всіма необхідними засобами для того, щоб ми знали, що діти прийшли в безпечні умови. Свято першого дзвоника у гімназії через карантин не скасовували. Щоправда, святкова лінійка буде не для всіх. Враховуючи традиції гімназії, враховуючи традиції міста Харкова, враховуючи численні побажання наших батьків та учнів, звичайно, проведемо лінійку, але не в звичайному форматі. Ця лінійка буде відбуватися на футбольному полі, воно має огорожу, тому саме першачки та 11-класники будуть учасники цього свята. Батьків всередину стадіону, розповідає директор гімназії, не пропустять. Інші учні перший дзвоник почують у своїх класах. Леся Купелюк та Олександр Іванов, Харківські Звісті. Про питання навчання говорили освітяни Шевченківського району. В них відбулася щорічна серпнева конференція. Вона в умовах сучасності пройшла не так, як зазвичай, але підсумки навчального року там все одно підбили та планами на майбутнє також поділилися. Серпнева конференція працівників освіти Шевченківського району проходить просто неба. Головні питання – це підсумки минулого навчального року, початок нового та освіта в умовах пандемії. І першими вихід з карантину на собі відчули дошкільні заклади Харкова. Завідувач дитячого садка Валентина Мережко зауважує, що нові вимоги МОЗ не викликали труднощів, бо головне – це безпека дітей. Ми забезпечували для дітей такі вимоги, які були безпечні для їх життя і здоров'я. І ліжка ми трішечки роздвигали, і дітей розташовували на якійсь відстані, забезпечували їм соціальну таку відстань, дистанцію. Це обов'язково, і ми це будемо продовжувати. Без цього ми не обійдемося на сьогодні, тому що саме розумієте, що ситуація того вимагає.
Школи ж поки готуються до нового навчального року. Так, у Маріїнській гімназії перший дзвоник відбудеться, але для перших та випускних класів, розповідає директор закладу Валентина Зуб. І наголошує, що вчителі вже скучили за дітьми. Ми підготувалися дуже серйозно, зробили серйозні ремонти в кабінетах. Відкриваємо в цьому році наш стадіон. У нас міні-футбольне поле, баскетбольне поле, нова загорожа, новий спортивний зал. Діти приходять, і батьки щасливі і раді вже хочуть учитися. Вчителі проходять підвищення кваліфікації. Головним викликом називають дистанційну освіту, елементи якої впроваджуватимуть у навчальний процес. Але при цьому педагоги наголошують – готові до всього. На сьогоднішній день, несмотря ні на що, наші школи готові повністю до учебного року. Ми продовжуємо все задумане, тому що у нас постійно є нові задачі, є батьківські комітети, які ставлять перед нами нові задачі, є харківський міський голова, який ставить перед нами нові задачі. Ми повинні їх виконати і показати горожанам, показати харківчанам, що ми любимо міст Харків і працюємо для нього. Юлія Біла, Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські Ізвестія. Кабінет міністрів не розглядає можливість повторного введення жорсткого карантину. Навіть не дивлячись на те рішення уряду подовжити обмеження до 1 листопада. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уряд не буде розглядати впровадження жорстких обмежувальних заходів в разі другої хвилі поширення коронавіруса, а замість цього буде покладатися на адаптивний карантин і локалізацію сплесків захворювання. Зараз же уряд працює над системним відновленням економічної активності. Зокрема, над надпрацюванням довгострокової стратегії розвитку України до 2030 року, а також над виконанням програми стимулювання економіки і плану дій уряду, які містять заходи для різних галузей економіки України. Прем'єр-міністр також додав, що не дивлячись на заборону в'їзду іноземців в Україну, до кінця вересня окремі категорії цих громадян все ж таки матимуть можливість прибути до країни. Мова йде про IT-спеціалістів, технічних спеціалістів, а також тих, хто має посвідку на проживання в Україні, та які є членами міжнародних і гуманітарних місій та членами екіпажів. Проте повна відміна карантинних обмежень призведе до катастрофи. Лікарні будуть переповнені хворими на коронавірус. Про це заявив міністр охорони здоров'я. Також він повідомив, що за минулу добу в Україні зафіксовано рекордну кількість хворих – 2438 осіб. Кількість хворих постійно зростає. Крім загальної кількості людей, у яких підтверджено коронавірусну хворобу, у нас зростає кількість людей, які госпіталізуються кожен день. Сьогодні вранці в наших лікарнях з підтвердженим діагнозом COVID-19 знаходилося 6544 людини. Скасування карантину призведе до катастрофи. Якщо повністю скасувати карантин, у нас просто не буде де надавати допомогу. Всі лікарні будуть заповнені. Якщо ми не хочемо бачити апокаліптичні кадри, коли нема куди госпіталізувати, давайте просто дотримуватись правил нової реальності, яка у нас є. Станом на 29 серпня в Україні зареєстровано більше 114 тисяч випадків заражень. З них майже 2,5 тисячі летальні та трохи більше 55 тисяч пацієнтів одужали. У випадку другої хвилі пандемії у Харкові до ймовірного нового виклику готові. Наші кореспонденти були в 17-й міській багатопрофільній лікарні і на її прикладі готові розповісти про рівень тієї готовності. У 17-й міській лікарні розгорнуте спеціальне відділення в окремому корпусі для пацієнтів, хворих на COVID-19. З початку 19 мая цього року у нас практично через наше відділення COVID пройшло майже тисячу чоловік. К сожалению, были смерти, но большинство людей благополучно выздоровело и сейчас вернулись в общий строй жизни в городе Харькове. Оскільки в Україні не виключають другої хвилі пандемії, у Харкові для своєчасного лікування хворих на ковід продовжують оновлювати як базу медустанов, так і готувати додаткові лікарняні ліжка. Зараз 17-та міська лікарня має в наявності одну з найбільших в Україні кисневих бочок із місячним запасом кисню для безперебійного забезпечення відділення для хворих на коронавірус. Обеспечению. У нас 95-98% обеспечение расходниками, медикаментами, средствами индивидуальной защиты. Буквально на вчерашний день мы получили поставку дополнительно дыхательной аппаратуры. И у нас в этом корпусе на 60 коек у нас уже 15 аппаратов искусственной вентиляции легких, что практически полностью перекрывает потребность.
Более того, на прошлой неделе мы, учитывая рост выявляемости больных с ковидом, мы открыли дополнительное отделение еще на 60 коек. И только в 17-й больнице суммарно насчитывается 120 коек для ковида. Если будет необходимость, у нас будет возможность еще разворачивать койки для данной проблематики. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, Харківські Ізвестія. «Нафтогаз» підвищив ціну на блакитне паливо для населення. З вересня і на 45%, повідомили у компанії. Скільки тепер будемо платити за газ і чи продовжить тариф рости? Яна Біляєва вивчала це питання. 4 гривні 70 копійок за кубометр газу. Саме стільки у вересні коштуватиме блакитне паливо для населення. І це майже на 45% вище, ніж місяцем раніше. Для порівняння, споживачі користувались послугою за 3 гривні 24 копійки. Ціна вказана з ПДВ, уточнюють газовики, але без урахування вартості газу в рамках тарифу місячний. Зараз більше єдиної ціни не буде. Тобто, Кабінет міністрів України цією постановою, да, вже відмінив таке поняття, як єдина ціна, яку видає НАК «Нафтогаз». Тобто кожен постачальник, в залежності від того, де він купував той ресурс, яку націнку він до цієї ціни вже буде враховувати, да, буде виставляти ціну для населення. Кожен постачальник за 5 днів до початку місяця постачання повинен цю ціну публікувати. А для споживачів тариф урічний. Компанія має намір підвищити ціну в другій половині вересня. Згідно з інформацією на сайті, скористатися тарифом річний можуть тільки клієнти газопостачальної компанії «Нафтогаз України», які уклали договір. Перші два тижні вересня ціну можна зафіксувати на рівні 4 гривні 73 копійки за кубічний метр з ПДВ, без вартості розподілу. А з 16 по 30 вересня ціна тарифу становитиме 5 гривень 24 копійки за кубічний метр. Скоріш за все, ціна зростатиме і надалі, говорять у «Нафтогазі». І пропонують споживачам замовити послугу на рік вперед за фіксованою ціною. Натомість уряд радить почекати виходу на ринок альтернативних постачальників і тоді вже обрати компанію для укладання з нею договору. За словами ж експертів, тарифи на блакитне паливо підвищаться і в інших газовиків. У ринковій сфері завжди до моменту початку опалювального сезону і далі ціна зростає. Це об'єктивний процес, уникнути його неможливо. Якимось чином, змінюючи постачальника, обійти загальну тенденцію до зростання також неможливо. Але водночас суттєві запаси газу в українських підземних сховищах газу і загальносвітова сприятлива ситуація за цінами нададуть стримуючий ефект на зростання вартості блакитного палива. Позитивних моментів, акцентують експерти, це те, що загальносвітова тенденція цін на енергоносії дуже хороша для споживачів. Ціни низькі і довго ще будуть низькими, тому що спад промисловості. Плюс заповненість газом сховищ через те, що попередня зима була дуже теплою. У будь-якому випадку ця маса ресурсу, за словами експертів, буде трохи тиснути на ринок і не давати стрімко рости цінам на блакитне паливо. Яна Біляєва, Олег Синицький, Євген Клочко, Харківські Ізвестія. Вже декілька років у європейських країнах водень розглядається як майбутнє енергетичної сфери. Харківська область серед 5 областей, де вперше в Україні було перевірено поведінку водню в газопроводах закритих тестових майданчиків. Подробиці далі у сюжеті. За думкою вчених, використання водню як екологічно чистого джерела енергії дозволить уникнути збільшення парникового ефекту. 27 серпня в місті Чугуїв на учбовому полігоні фахівцями АТ «Харківгаз» були проведені перші в Харківській області тестування впливу водню на елементи газової інфраструктури. Тільки що закінчені роботи, система знаходиться під давленням, 99% водорода, утечок поки не обнаружено. Тестова площадка повністю відповідає существуючим сетям, вплоть до імітації условної негерметичності, структури, возраста матеріалів. І симуляції різних видів затрат при різних діаметрах. Для проведення таких випробувань фахівці АТ «Харківгаз» пройшли спеціальне навчання та атестацію по роботі з водним. Статистичні дослідження проводяться в рамках проєкту «European Hydrogen Strategy», який дозволить з'ясувати, чи можна українськими газорозподільними мережами транспортувати чисті види енергії. Це зменшить необхідність енергоносіїв, що потребують складних та витратних процесів видобутку.
На сьогодні це була вся інформація. Дякую вам за увагу та бажаю гарного настрою. До побачення.